Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про використання сучасних технологій маркетингу в умовах воєнного часу. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця декана факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету, викладачка кафедри маркетингу та логістики Віра Журавель. Вітаю вас. Доброго дня, дуже приємно. Воєнні конфлікти незалежно від їхнього масштабу завжди породжують виклики для всіх секторів економіки, включаючи саме й маркетинг. У таких умовах важливо використовувати сучасні технології маркетингу як ефективний інструмент для забезпечення успіху підприємств та організацій. Тож, пані Віро, давайте поговоримо про те, які існують сучасні технології маркетингу. Дуже приємно з вами знову спілкуватися, мені дуже радісно. Якщо ми говоримо про сьогодення, про сучасні технології маркетингу, котрі є, існують на ринку та працюють, то можемо сказати, що сучасний маркетинг – це надзвичайно різноманітний, і він використовує дуже багато новітніх технологій, таких саме як веб-сайти, електронна пошта, соціальні мережі, контент-маркетинг, дуже поширюють на сьогоднішній день це SEO-маркетинг, які використовуються в різних напрямках та безпосередньо для просування бренду та залучення аудиторій. На сьогоднішній день є такими різновидностями, як інтернет-маркетинг, як мобільний маркетинг, котрий дуже широко використовується в смартфонах, планшетах для розглядання цільової аудиторії та надання їй відповідній інформації. Також є маркетинг на основі особистих даних. Він передбачає в собі аналітику даних і безпосередньо розробка контенту під цільову аудиторію. Є відеомаркетинг, котрий використовує відеоконтенти для як цільової аудиторії, так і потенціальної аудиторії, котра є, спілкується і працює на ринку в Україні. Є також соціальний маркетинг, котрий використовує безпосередньо соціальні мережі для того, щоб спілкуватися з соціальними спільнотами для взаємодії та отримання лише для них відповідної інформації. Дійсно, маркетинг, можна сказати, переплітається з усіма сферами нашого сучасного життя кожної людини, можна так сказати. Так, ви праві, так. Останнім часом саме цифровий маркетинг вірвався в наше життя. От як проходить розвиток цифрового маркетингу в умовах воєнного часу? Так, на сьогоднішній день у нас країна перебуває в не дуже гарному стані, у нас не мирний стан, ми боремося за свою свободу і незалежність, тому цифровий маркетинг стає нам в нагоді і допомагає боротися за свою свободу. Є чинники, котрі використовують цифровий маркетинг на цьому поприщі. Це такі, як зміна способів комунікації. На сьогодні ми зважаємо те, що воєнний час відбувається в умовах строгої цензури, інколи відсутність, можливість використання інтернет-ресурсів, тому маркетологи повинні вміло змінювати свої стратегії і комунікації, які будуть направлені для досягнення мети, цілі, котрі ми сподіваємось отримати і направити до нашого споживача. Є таке поняття, як цифровий захист даних. На сьогодні кібербезпека працює дуже в оптимальній такій сфері, але вони справляються і за це ми їм дуже вдячні. Так. Є таке поняття, як глобальна зміна в економіці. На жаль, військовий час не надає нам можливості отримувати в повній мірі ті цілі, виконувати ці завдання, котрі ми мали в мирний час працювати. Але це нам дає можливість спілкуватися з нашими людьми, з нашими цільовими аудиторіями, а також в будь-якій точці нашого світу. Тому можна донести ту інформацію, котра їм потрібна, в будь-який час і будь-яку можливість. От ви, зокрема, згадали таке поняття, як кризовий маркетинг. Давайте зупинимось на ньому. Що це таке? Розкажіть, будь ласка. На сьогоднішній день кризовий маркетинг – це така стратегія маркетингу, яка спрямована на ефективну та швидку реакцію компанії в самій кризовій ситуації. Ми ж знаємо, що кризова ситуація не виникає
так спонтанно. Це може бути природне явище, це може бути економічна, це може бути політична зміна, а також цей воєнний стан, котрий ми зараз перебуваємо. Тому основні моменти, котрі ми можемо використати в цей момент, це, по-перше, швидка реакція. Тому що в кризових ситуаціях час – це самий критичний ресурс. Ми бачили в прошлому році, коли у нас були блекаути, фірми працюють, бізнес працює, всі в розгубленні, але ми вийшли з цього положення, були куплені генератори, країна працювала, ми заряджали телефони, ми купували каву, ми пили на вулицях, ми спілкувались, ми не вмерли, ніхто цього не... Підлаштувалися і зреагували на кризовий час. Так, ми вміємо. І по-друге, це вміле використання соціальних мереж. Завдяки вам ми вміло можемо донести ту інформацію, яка потрібна на сьогоднішній момент, на сьогоднішньому ринку і на сьогоднішній стан. Так, дякуємо. От які цифрові канали зараз найефективніші під час воєнного стану? Ой, це дуже приємне питання, воно стосується і вас, і мене, я його дуже люблю. Основні канали – це соціальні мережі. Тобто це соціальні мережі, вони використовуються для розповсюдження саме тієї важливої інформації, котру ми надаємо нашим людям. Є такі поняття, як месенджер. Це дуже розповсюджено. Це і месенджер, і телеграм, і Viber, да, в котрі є спільноти, до котрих ми цільово доносимо ту інформацію, котру ми маємо можливість надати. Це також мобільні додатки, в котрих ми надаємо важливу інформацію. Наприклад, такий додаток – це навігація, котра може допомогти зберегти життя і безпеку або родини, або всього ж бізнесу. Так? І основний такий момент – це, скажімо так, ремаркетинг, да, на сьогоднішній день, тому що в процесі воєнного стану всі, ну, можливість фірми змінити свою діяльність дуже на сьогоднішній день стало актуальним. Да? Тому для того, щоб отримати нову цільову аудиторію, ми маємо можливість розповісти, що ми маємо, як ми реорганізували свою діяльність і які товари на сьогоднішній день ми можемо запропонувати на ринку. Дякуємо. А от як соціальні медіа саме використовуються для комунікації під час воєнного стану? Ви зазначили, що одна з популярних, так, методик маркетингу. Розкажіть, будь ласка. Так, є таке діло. Соціальні медіа, вони відіграють дуже важливу роль у наших комунікаціях під час особливо воєнного стану, тому вони надають можливість швидкої, ефективної та масштабної взаємодії з всією аудиторією як країни, так і за нею. Так? І на сьогоднішній день підтримка таких ресурсів, вона надає можливість підтримати як моральний дух всієї України і всіх бізнесменів, так і реагувати на ті події, котрі на сьогоднішній день проходять. Тому ваші соціальні мережі, наші соціальні мережі, дозволяють ефективно вплинути на ту фінансацію, на ту ситуацію, котра на сьогоднішній день є у нас в країні. У нас в країні, дякуємо. От щодо переваг та недоліків використання цифрового маркетингу у воєнний час, певні вони ж є. Так, ну у нас є як переваги, так і недоліки. Да? Якщо коротко, так дуже потихеньку, так, то до переваг можна віднести такий момент, як швидка комунікація. Вона працює в плані цифрового маркетингу на тих каналах з використанням електронних мереж, електронної почти і доносить цільової аудиторії безпосередньо ту інформацію, котра їм потрібна. Це обов'язково гнучкість та адаптивність по ту ситуацію, котра є на ринку. І це обов'язково глобальне охоплення. На сьогодні це дуже актуально, тому що українці, на жаль, розкидані по всьому території світу, але ми обов'язково зберемося всі разом, переможемо. Але інформація доноситься дуже швидко, розповсюджується, і ми маємо можливість обговорювати ситуацію, котра є. Оце переваги. Це такі, дуже так. Переважно, так. А якщо ми говоримо про недоліки, їх вони теж є, але зупинюсь на декілька. Одним із них – це ризик, кібербезпека, тому що наша кібербезпека є система інфраструктури, є відповідний ризик до її порушення, до її зміни, до її злому. Так? Тому збереження даних щодо ринку, щодо персоналу – це є дуже актуальним. Є на сьогоднішній день мінус – це цензура і обмеження. Не завжди ми з вами маємо можливість досягнути інтернету, не маємо можливість вийти з інформацією, але
з цим якось справляємось. І один із моментів – це нестабільність тієї ситуації, котра є, і невизначеність. Ми не можемо спрямовувати, спроєцовувати свої маркетингові стратегії, тому що ми не знаємо, що може бути завтра, післязавтра. Тому є така ж хитка ситуація. Є як і переваги, так і недоліки. Дякую, що розповіли. Пані Віро, як ефективно впливати на аудиторію можна через цифровий маркетинг у воєнний час? Ефективність цифрового маркетингу у воєнний час може залежати від здатності адаптувати повідомлення до конкретної ситуації та потреби в цій інформації цій аудиторії. Вона ж може бути як потенційна, так і цільова. Тому і саме конкретика і є цільовою, так? Є спрямування добре підготовленого інформаційного повідомлення, контенту для тих людей, котрі в цьому мають необхідність. Ось так, дякую. Ну і ми знаємо, що зараз дуже популярним є використання штучного інтелекту у маркетингі. Як можна його використовувати, застосовувати? Розкажіть, будь ласка. Штучний інтелект, він зараз дуже набуває популярності, тому на сьогоднішній день він використовується у маркетингу для покращення, скажімо так, ефективності, результативності наших різних аспектів комунікативної політики. Так? Він може використовуватись як персоналізований контекст. Тобто штучний інтелект аналізує дані щодо цільової аудиторії до конкретної людини і під нього підбирає товар, цінову політику, розповсюдження, де саме, як і в якій кількості. Якщо ми говоримо про прогнозування попиту, то штучному інтелекту не важко оцінити і проаналізувати ті масштаби кількості потенційних клієнтів, кількості товару, котру є на ринку, і розподілити їх по контентам, донести відповідну інформацію. І дуже використовує це він в аналізі великих обсягів даних. На сьогоднішній день ринки є, вони дуже великі, вони, скажімо так, завалені як інформацією, так і товарів. Тому завдяки штучному інтелекту ми маємо можливість розподілити ці товари, послуги для кожного клієнта, як то кажуть, до особистості. Отакий плюсик для всіх. Є такий плюсик, так. Пані Віро, от яку пораду можете дати при використанні сучасних технологій маркетингу в умовах воєнного часу? Ну, на сьогоднішній день при використанні сучасних технологій маркетингу, да, особливо в умовах воєнного часу, особливу увагу слід звернути на наступне. Це перше, бути чутливим до контексту, те, що ми пишемо, те, що ми говоримо. Сьогодні люди дуже тріпкі, да, вони дуже восприймають. Тому те, що ми говоримо і пишемо, це особливо. Особливо, якщо ми надаємо, слід приділити увагу зверненню до людей. Це буде дуже приємно сприймається, якщо ми звертаємося особисто. І якщо ми комунікуємо безпеку і надійність, то це за допомогою тих технологій, про котрі ми з вами говорили, для того, щоб зробити життя наших співвітчизників більш лояльним, більш кращим і вселити в надію те, що ми обов'язково переможемо. Дякуємо. Де можна ж навчитись останнім тенденціям сучасного маркетингу зараз? Дуже вам вдячна за це запитання. Я запрошую всіх до нас саме таким тенденціям, саме таким стратегіям, такому направленню. Ми вивчаємо наших студентів на нашій кафедрі маркетингу та логістики, в найкращому університеті хіміко-технологічному у нас в Дніпропетровській. Сьогодні він входить в велику корпорацію. Так, на кафедрі маркетингу у нас досить гарний колектив, всі спеціалісти. І можу запропонувати, якщо є така можливість, у нас 17 мая буде такий захід, як воркшоп «Маркетингова імперія». Можна прийти зі своїми колегами, зі своїми дітьми, пройти це тестування, пройти гру, відповідно до себе прийняти інформацію і зробити виводи. Буду дуже рада всіх бачити. Дякуємо за запрошення, дякуємо за корисну інформацію. Нагадуємо, сьогодні говорили про використання сучасних технологій маркетингу в умовах воєнного часу. В гостях нашої студії була заступниця декана факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету, викладачка кафедри маркетингу та логістики Віра Журавель. Дякую, що завітали. Дякую вам, з вами дуже приємно спілкуватися. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.